На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю. У центрі Кременчука почали демонтувати кафе-буфет. Водіїв тролейбусів зобов'язують працювати в уніформі. Результати футбольного кубку імені Валентина Маньковського. Про це та інше – далі у випуску. У Кременчуці сьогодні почали демонтувати ще один МАФ, тобто малу архітектурну форму. Оголошена міською владою боротьба з незаконно встановленими спорудами та металоконструкціями триває вже третій рік. Цього разу черга дійшла до кафе-буфет у сквері Жовтневому. З кожним днем в процесі реконструкції улюблене місце відпочинку городян сквер Жовтневий набуває сучасного європейського вигляду. Фонтан, лави, ліхтарі, доріжки, клумби, газони – все відповідає єдиному стилю. Тільки заклад, який має гучну назву «буфет», спотворює панораму та не вписується в екстер'єр скверу. З метою дотримання норм правил благоустрою території міста 3 вересня поточного року виконавчий комітет Кременчуцької міської ради прийняв рішення про демонтаж та евакуацію тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності. Особисті думки кременчужан про цей заклад розбігаються, та більшість людей підтримує рішення виконкому. Дехто відзначає, що у Жовтневому даному павільйону дійсно не місце. Ну, взагалі, я дуже радий, тому що сквер Жовтневий його відновлює. Вижу поки тільки хорошу перспективу. За короткое время він став намного-намного краще. Тому я сподіваюся, що коли оберуть даний буфет, то там появится что-то намного лучше, или же это превратится в красивую лужайку. Думаю, что власти проявят как-то мудрость, и будет еще лучше. На мою думку, если это решение міської ради, значит, хай приймают. И горисполком ему лучше видно, он решил. Я гадаю, что треба его, мабуть, перенести на ту сторону. Так буде гораздо краще, мабуть, так. Ну, мне, конечно, жалко, вот честно. Значит, правильно решение прибрать киос, потому что він не к месту, вот. Ви центр, і вдруг стоїть така хібарка. От. Причому бар, вона не як місто. Тим більше культурне, хорошо, парк. От, спасибо, зробили. Місто таке і місто. Тут йому не должно бути. Правильне рішення горисполкома. Розмови про знесення споруди точаться вже 2 місяці. А господар стверджує, що дізнався про це лише вчора. Позвонили і сказали, що завтра, 8 утра, буде проводитися демонтаж даної конструкції. Пожалуйста, відкройте, не препятствуйте, відкройте, ми будемо демонтувати. Зранку на вулиці Леніна розгорнулися буремні події. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» намагалися виконати демонтажні роботи. Господар буфету перешкоджав. Міліціянти та охоронці контролювали, щоб словесна перепалка між двома сторонами не переросла в активні бойові дії. Протягом дня комунальщики мали виконати наступний обсяг підготовчих до демонтажу робіт. Підготувати кіоск до демонтажу – це приварити монтажні петлі, щоб кран міг його зацепити, демонтировать стекла, чтобы они при демонтаже не поломались, отключить киоск от водоснабжения и заземления, чтобы он беспрепятственно мог подняться. И согласование сейчас проходит с ГАИ, чтобы киоск очень негабаритный сопроводил эту конструкцию до территории хранения на нашем предприятии. Влада нагадує, примусовий демонтаж малих архітектурних форм стосується всіх порушників правил благоустрою та тих, хто не має бажання розділяти погляди суспільства на закон та порядок в місті. Питання безпеки кременчужан стало сьогодні головним мотивом об'їзду посадовцями одразу кількох об'єктів на території Кременчука. Очолив перевірку перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Про зауваження та висновки далі Ірина Скрипачова. Тривають роботи з очищення водовідвідного каналу сумісного з руслом річки Крива Руда. Таким чином, міська влада сподівається вирішити проблему затоплення центральної частини міста під час дощів. Проблемні ділянки сьогодні комісійно обстежували підрядники разом з першим заступником міського голови Андрієм Погрібним. Ще минулого року Полтавським проєктним інститутом був розроблений проєкт вартістю 30 тисяч гривень з розчищення дренажного каналу річки Крива Руда. Цього року з екологічного фонду було виділено 360 тисяч гривень вже безпосередньо на роботи з очищення та пониження рівня води у водовідвідному каналі. Генпідрядником визначили шляхово-ремонтно-будівельне управління. Субпідрядна організація товариство «Інвестшляхбуд-4» вже розчистили 1 кілометр із 4 загальної довжини каналу. Тим самим на дані
довжині, поглибили його дно на 1 метр. Сьогодні обстежували екстремальні точки, там, де є затори, які гальмують хід виконання робіт з очищення. Таких ділянок 3. На першій невеличкий саморобний міст на підпорах. Його необхідно підняти та прочистити дно. Називається його ця хижина, чиясь присадибна ділянка. Спеціальна техніка тут не пройде, якщо не розруйнувати. Господаря під час огляду не було. Взагалі цей дренажний канал не чистився років з 30, зазначив заступник міського голови Андрій Погрібний. З прошлого року поставлена задача все-таки добитися того, щоб під путіпроводом на вулиці Ярмарочної во время длительних дождей не скаплювалася вода. Ну, на мой взгляд, є ще кілька проблемних міст, ми їх всі проїхали. Ближайшие 2 недели мы все-таки уберем заторы там. Если это не даст никакого результата, тогда уже будем пытаться понизить уровень воды в этом месте. Но для этого уже Днепродзержинводхоз должен нам в этом помочь, чтобы хотя бы на полметра понизить уровень воды. Сьогодні субпідрядники працюють авансом. Про плату за виконану роботу гальмує Держказначейство. Ну, роботи ще много. И я недоволен тем, как мы ее делаем. Остается много колес каких-то в воде, не убираем тут остатки камыша. А все это в конце концов приводит, что капелька по капельке, оно где-то будет скапливаться, собирать на себя мусор и опять же приводить к заторам. Благодарны подрядчику за то, что терпит. Мы не рассчитались в прошлом году и уже выполняет работы в этом году и понимает проблемы города. За это, конечно, огромное спасибо. З початку вересня всі водії кременчуцьких тролейбусів зобов'язані працювати в уніформі. Чи виконується це правило, сьогодні перевіряв головний транспортник Кременчука Володимир Кургаєв. Також керівник міського відділу транспорту та енергетики цікавився дотриманням графіків руху тролейбусів та чистоти у салонах. У рейді побувала і наш кореспондент Тетяна Андрієва. Перед тролейбусним управлінням було поставлено завдання – з початку вересня вивезти на лінію як мінімум 40 тролейбусів. За словами головного транспортника Кременчука Володимира Кургаєва, вже 2 вересня містом курсувало 45 одиниць електротранспорту. Але на 5 вересня цей показник впав до 38. Одна із причин – нестача водіїв. Ми зараз в стані випустки, по технічному стані, по кількості тролейбусів, які стоять на балансі управління, десь в пределах 45-48 тролейбусів. У нас зараз нехватка кадрів в частині водителів тролейбуса. Поэтому мы сейчас этот вопрос серьезно обговариваем, решаем, набираем группу. Вот никто не хочет идти. К сожалению, 8 человек набрали, а без 10, если 10 нету, группа не открывается. Вот такая ситуация. Відносно уніформи, яку водіїв зобов'язали носити, то перевірка засвідчила – особливих порушень немає. Так, дрібниці – хтось не пов'язав галстук, хтось забув головний убор вдягти. Слід зазначити, кременчужани вже встигли помітити позитивні зміни в одязі водіїв. Уже солідні смотряться, красиві, виходить, водитель вже виглядить, як не якийсь там звичайний чоловік, а, як правильно навіть сказати, не знаю, більш солідні, він на роботі, вроді як-никак. Так, хороша форма. Акуратно все. Поцікавилися і ми думкою самих водіїв тролейбусів. Щодо уніформи, відповідь порадувала. Форма дуже удобна, комфортна. Дуже комфортно, удобно і як небольшой, як говориться, начальничек. Нігде форма не бажа, тільки у нас в Кременчук. Я працював і в Кишиньові, і в Москві працював. Нігде ж цього нету. Сьогоднішня перевірка не в годину пік, а в період з 10.30 до 11.30 показала, що інтервал руху між тролейбусами становив в середньому 4-5 хвилин. Що порушень графіків немає, підтвердили і пасажири. Нормально. Це, в общем, нормально, так. Да. Я не скажу, що плохо. Нормально соблюдається. Так, да, нормально їздять. Я б не сказала, в інших містах взагалі їздять. Більш-менш нормально. Ні, вони дуже часто стали, намного чаще ходити, ніж раніше ходили. Їх більше, виходить, стало. В принципі, все добре. Перевірка вкотре показала, основним користувачем електротранспорту залишається соціально незахищені верстви населення. Активне населення все ще віддає перевагу маршруткам, схоже через надмірну завантаженість тролейбусів. Тож певна частина громадян вважає доцільним скористатися російським досвідом. А саме, запровадити 10 безкоштовних поїздок на місяць для кожного пільговика. Можливі і інші варіанти. Щось треба з нами робити. Або давати нам якісь талони определені, наскільки це поїздок, або включати пенсії, додати, або якісь карточки. Щось треба робити. От у нас в місті, в Комсомольське, на Амурі, Хабаровський край, нам там оплачують 100 рублів.
Наступна інформація до уваги водіїв, які долають Крюківський міст. Завтра зранку рух транспорту мостовим переїздом буде обмежено з 9:30 до 11 години 40 хвилин. За інформацією прес-служби міськоконкому, одну автосмугу перекриють у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Співробітники Південної залізниці лагодитимуть металеві стики над кількома опорами. Такі ремонтні роботи на мосту проводилися і сьогодні у той же відрізок часу. Ви дивитеся Кременчуцькі новини, ми продовжимо випуск. Справжнє містечко майстрів з'явилося цієї неділі поблизу Центральної міської дитячої бібліотеки імені Торубари. Облаштували його керівники гуртків декоративно-прикладного мистецтва, будинку дитячої та юнацької творчості. А вихованці творчих об'єднань презентували кременчужанам свою майстерність. Мета заходу – познайомити городян із широким спектром освітніх послуг, які надає відомий в місті позашкільний заклад. При цьому послуг цілком безкоштовних. Як усе було, бачила Ніна Карпенко. Творчість вихованців будинку дитячої та юнацької творчості добре відома широкому загалу кременчужан. Адже його вихованці – постійні учасники загальноміських заходів. Неодмінні призери щорічного, тепер вже регіонального фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Легко заволоділи увагою відпочиваючих кременчужан талановиті б'ютівці і цього разу. Ті, хто вперше зустрівся з б'ютівцями, довідалися багато цікавого, корисного і найважливіше про безкоштовну можливість розкрити в своїх дітях чи онуках творчі здібності і таланти – вокальні, танцювальні, образотворчі, дизайнерські та навіть журналістські. Я займаюся 3 роки. Мені подобається танцювати. І тим дітям, яким подобається танцювати, пусть приходять до нас в будинок дитячої нашої творчості. Наше танцювальне об'єднання називається «Казачата». Нам дуже подобаються наші костюми. Я б посоветувала приходити к нам. У нас тут дуже добре і весело. Я вже займаюся 4 роки співом. Мені там дуже подобається. Я знаю, що ваш колектив називається «Смайлик». Ми в цьому гурті ми завжди посміхаємося, нам стає радісно. І ми даруємо усім радість. Просто небо кожен бажаючий міг отримати майстер-клас керівників гуртків декоративно-прикладного мистецтва та досхочу намалуватися витворами вмілих рук їх вихованців. А ще охочу до гри «Кременчуцьку малечу» весело розважали симпатичні ведучі. За 1,5 тижні розпочнеться навчальний рік у цьому закладі позашкільної освіти. Тож будинок дитячої юнацької творчості готовий прийняти нове поповнення школярів віком від 6 до 18 років. І переконливо обіцяє задовольнити найвибагливіші творчі інтереси і амбіції юних кременчужан. І про спорт. Учора в Кременчуці відбувся фінальний поєдинок розіграшу Кубка міста з футболу 2013 року імені Валентина Маньковського. За почесний трофей вели боротьбу кременчуцький «Комунар» та комсомольський «Фламінго». Дощ та вітер не завадили командам продемонструвати видовищний футбол. Уболівальники, які прийшли на стадіон, не пожалкували. Докази у сюжеті від Дмитра Демиденка. Ані холодний осінній дощ, ані північний пронизливий вітер не зіпсували свята футболу. Уболівальники побачили справжню чоловічу боротьбу та цілу зливу забитих м'ячів. Обидва учасники фіналу налаштувалися на перемогу, але все ж таки відчувалося, що клас гравців наших гостей комсомольчан повище. Футболісти «Фламінго» вже на 17-й хвилині зустрічі відкрили рахунок. Влучно та потужно пробив Олексій Топор. А через 5 хвилин, поки комунари не оговталися, другий гол у ворота кременчужан забив Антон Кухта. Щоправда, такий рахунок протримався недовго. Швидка атака номінальних господарів поля стала результативною. Після прострілу з флангу м'яч у власні ворота зрізав захисник «Фламінго» Андрій Кондрашов. Інтрига у фінальному двобої відновилася після перерви. На 48-й хвилині Олександр Міславський подарував комунару шанс, зрівнявши рахунок. Але зовсім скоро комсомольчани забили ще, відзначився Сергій Скляр.
Господарі вкотре за матч кинулися відіграватися. Але, відверто кажучи, небезпечних моментів поблизу воріт «Фламінго» було зовсім мало. І тільки досвідчений В'ячеслав Жаниленко свого шансу не втратив. Його удар головою виявився для голкіпера гостей несподіваним, а для комунара – результативним. 3-3. Та того вечора об'єктивно сильнішими були комсомольчани. За кілька хвилин до фінального свистка Олексій Топор та Олександр Лапочкін розставили всі крапки над «і». 5-3 на користь «Фламінго». Мы, конечно, очень рады, довольны, что удалось нам все-таки победить в этом турнире, в этом кубке. Вот, эмоции переполняют, потому что играли мы, в принципе, таким, наверное, не основным своим составом. Вы сами видели, что у нас наш основной вратарь играл в сегодняшнюю игру в нападении. Так что все хорошо, что хорошо кончается, мы довольны, спасибо. Грамоти, медалі та кубок вручили переможцям і призерам турніру голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк, голова спорткомітету міста Олександр Мазур, заступник голови Федерації футболу Вадим Маньковський. Ну, особливо приємно було отримати нагороди з рук дружини Валентина Маньковського Валентини Петрівни. Большое вам спасибо, материнське. І я хочу, щоб ви були крепкими, сильними, виносливими, здоровими, чесними, як був мой муж. Хотя я осталась где-то без одного крыла, но я счастлива тем, что у меня прекрасные дети и внуки, которые тоже пошли в спорт и продолжают его дело. І про погоду на завтра, 6 вересня. У Кременчуці знову опади і зниження температури. Хмарна погода і дощ і вночі, і зранку до вечора. Температура повітря протягом доби приблизно однакова, лише 9-12 градусів тепла. Це вся інформація від кременчуцьких новин на сьогодні. Телефонуйте, якщо маєте власну цікаву новину щодо міського життя. Номер редакції на екрані. І незважаючи на похмуру осінь, зберігайте в душі тепло та оптимізм. І бережіть себе. Побачимося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава».